много знаю и хороших, и плохих. Хорошо тому послухать, кто не знает никаких. Поглядела, а я свою суперницю та й поведу на мельницю, прикажу мірошнику змилі сочку на муку. Я у полі в коридорі каблуками топала, хоч я полю не любила, а конфети лопала. Хоч пой, хоч не пой, в тебе голос не такой. Я тобі советую, залепи газетою.